До центру рукою подати, а люди грузнуть у болоті. Через проблеми із каналізуванням вулиці. Мешканці Космічної не те, що змучилися чекати на ремонт каналізаційної системи, а й не можуть домогтися від чиновників і ремонту дороги. Бо ж поки не зроблять перше, про асфальт біля дому годі й мріяти. Назва гарна, але не комфортна, тому що дуже багато болота. Каналізацію тільки що почали робити, а далі як буде виглядати – ні. Так про свою вулицю відгукуються мешканці Космічної. Пояснюють, все через те, що немає нормальної системи каналізування. Біля деяких будинків досі є стічні рови, бо місцеві ще не під'єднані до центральної каналізації. Каналізування треба розглядати більш, скажімо, глобально, так? Тому що з одної сторони це побутові відходи, скажімо так, а з другої сторони це високий рівень ґрунтових вод. Тобто дуже добре би було зробити якусь систему ліньовки, щоб трохи стягувати. Тому що це от ця вулиця, вона якраз на такому перепаді, так? Тобто вся вода згори зупиняється по великому рахунку тут. І ці всі території, вони дуже часто, якщо йдуть, наприклад, танення снігу, йдуть дощі, так, і їх затоплює. Б'ють на сполох та стукають у всі можливі інстанції люди ще з 2001 року. Кажуть, цьогоріч частково їх почули, і комунальники взялися за облаштування каналізації. Втім, виконавши лише чверть необхідної роботи, від ремонтників сліду не стало, розповідають місцеві. Додають прикрощів мешканцям і погодні умови. Як тільки на вікном дощ чи мокрий сніг, на Космічній самі лише калабані та болото. Це як під сніг, а таке, знаєте, як то є відлига і так далі, тут ми будемо плавати. До хати не дійдеш, то є страшно. У міськраді ситуацію вважають контрольованою, упоратися із ремонтом обіцяють от-от. Там залишилось виконати роботи з облаштування двох каналізаційних колодязів і буде відновлено благоустрій до попереднього стану. Вже там частково відновлено. Коли планується завершення? Ми до кінця року там завершимо. Поки не буде каналізації, немає й сенсу приступати до прокладання дороги. Тут вже все залежить від того, чи будуть в бюджеті міста відкладені на це кошти. Валерія Паненко, Василь Сорока, Володимир Студений. Правда тут.